Я думаю, що я народився вже священником, тому що це не було рішення вже свідомого віку. Це було вже, напевно, закладено з дитячих років, і десь підсвідомо воно вже було. Я фактично в церкві виріс, можливо, вже від того часу, як тільки став на ноги і почав ходити, тому що в мене була прабабуся, яка брала мене за руку, і ми кожної неділі, а в нас храм діючий був, ми кожної неділі, кожне свято ходили в церкву. Тут не було священників, прабабця згадувала свого дядька, який був монахом. Але в той час це був дуже такий строгий монастир. Роман Кінник родом із Львівської області. Там закінчив духовну семінарію. Навесні 2005-го приїхав до Чернігова. Кафедральний собор Святої Катерини став для нього храмом молитви, духовним центром єднання. Молитва супроводжує, напевно, цілий день. Навіть, можливо, інколи тоді, коли і відпочиває тіло, але буває, молитва продовжується. Тому перебування з Богом – це радість. Дива траплялись і трапляються до сьогоднішнього дня. Особливо в нашому Катеринському храмі в нас є декілька ікон, які мироточать, виділяють миру. Так, буває вже декілька років перед святом Преображення Господнього, перед Спасом, як ми називаємо, в храмі з'являється хмаринка, яка літає по храмі, яка піднімається, опускається, розсіюється, знову в кубку збирається. І це явище бачила не одна людина, а багато людей. І це вже років три відбувається, багато зцілень, особливо за молитвами перед мощами преподобного отця Меркурія. На даний час більше 140 зцілень зафіксованих, ті, про які ми знаємо. А це ті речі, які відбуваються на очах. І інколи можна пояснити це як завгодно, і кожен собі побачить це по-своєму. Ми ж, віруючі люди, бачимо, що без сили Божої такі речі не відбуваються. До приїзду в Чернігів отець Роман був військовим, служив на Львівщині. Я в армії також, знаєте, мав посаду ЗКВ, був також не просто собі солдат, а певно посада в мене була. Тому, а заступник командира взводу, командир відділення, це була на даний час посада офіцерська. Сім'я для мене має особливе значення, особливо матушка, якій я надзвичайно вдячний, тому що вона залишила все, поїхала зі мною сюди. І в цьому році 16 років, як ми одружені. Це був час помаранчевої революції. Так, ми саме тоді познайомилися біля пам'ятника Шевченка у Львові. 6 лютого ми повінчались, а 6 березня вже була моя дияконська хіротонія. Тобто мене висвячували в дияконі в Чернігові. Можливо, не завжди вдається бути разом зі сім'єю, тому що священник одружений і на церкві, і багато часу священник перебуває в церкві, і навіть коли це спільна трапеза після освячення Пасхи, не завжди вона є для моєї сім'ї спільною. Тому що я можу прийти вже пізно, ввечері, і ми ділимося цим яйцем вже пізніше. Любов Кінник має філологічну освіту. У філії Славістичного університету викладала польську мову. Нині в 13-й школі займається з інклюзивними дітками. Є обов'язки відносно сім'ї, відносно дітей, як і в кожної жінки. Те, що отець Роман багато присвячує часу людям, парафіянам і
своєму покликанню, але знаходить час і побути разом з родиною, побути разом з дітьми. Ми не уявляємо собі життя без традицій, тому що в нас відповідно до великих свят і до Різдва є певні свої традиції, ми їх зберігаємо, тому що вони передавали з покоління в покоління від наших батьків, нам передавали з нашим батькам, від дідусів і прабабусь. І відповідно навіть сьогодні, коли ми пишемо, не малюємо, а пишемо писанки, то знову ж таки вкладаємо і свою любов, і вкладаємо ці традиції. Бо це якраз ті речі, які ідентифікують нас з нашим родом, з нашою українською традицією, з глибиною коріння нашого народу. Великдень починаємо з підготовки. Підготовка починається з очищення. Очищення найперше душі, своєї внутрішнього стану від злих думок, від якихось недобрих бажань. І очищення домівки також. В четвер печемо пасочки, прикрашаємо її всі разом, малюємо писанки. П'ятниця – це такий день тиші в нас. День спокою, тиші, не робиться ніяка така робота особлива. Йдемо в храм, а субота вже такі заключні приготування вже. Готується святковий одяг, готуються корзини, складаються корзини. Кожен собі кладе пасочку, кожен писаночку, кожен там ковасочку. Все покривається вишитими рушничками. Ось у нас є такий рушничок, якому кілька десятків років, який нам дістався в спадок. І зараз, звичайно, є нові і гарні, так? Але цьому ми надаємо таке особливе значення, тому що це такий оберіг наш. Ну і йдемо на нічну службу, хто скільки може. Щоб почути оцю пісню «Христос воскрес», щоб почути оцей дзвін, який сповіщає про воскресіння Христове. Ну і коли вже вертаємося з освяченими кошиками, накриваємо святковий стіл і обов'язково ділимося одним яйцем, однією писанкою на всю сім'ю, щоб була єдність, щоб була любов і злагода в сім'ї. Діти навчаються у 3-й Чернігівській школі, здобувають і музичну освіту. Музика і пісні в сім'ї звучать часто. Ми в сім'ї знаємо багато пісень народних. Чи є симпатії до певної течії в музиці, я не можу сказати, але я люблю слухати, коли Вероніка грає на фортепіано, коли Ксенія на скрипці виконує певні твори, чи Лаврентій на гітарі так грає. Сама музика така спокійна, легка, яка приносить задоволення для душі, яка навіть інколи дає певне заспокоєння. Звичайно, що є важкі моменти, і не тільки моменти особисті, моменти взагалі і в державі нашій, бо це всі речі, які зараз відбуваються, то також проходить через серце, це також болить. Але жодного разу сум, плач і сльози не потрібно приносити і виносити на люди. І ті люди, які і приходять в храм, які приходять за чим? Найперше за розрадою, за порадою, тому вони повинні відчути якусь радість, підтримку, бо перемагає той, хто бореться. Тому перемагати, боротись і давати, можливо, навіть своєю посмішкою людям відкрити цю дорогу до сонечка. Бо якщо нам бракує в житті сонечка, його можна просто намалювати. Візьми в свої руки сонце. Так почали з'являтися вірші і пісні. Чернігівський композитор і виконавець Роман Москаленко на слова священника навіть склав пісню. Візьми в свої руки сонце, за пазуху поклади, зігрій його своїм теплом, вважай, не розтопи. Не розбавляй любові водою, любов має бути густа, ділися сонцем і добротою, і не буде у цьому світі зла. А ангели усе ще серед нас, блукають в пошуках душі живої, збиваючи до крові ноги, з небес на землю нам несуть любов. Ті ангели, що ходять серед нас, свої небесні розправляють крила,
щоб зберегти від граду, бурі й зливи, охоронити рід людський від зла. Вони невидимо несуть своє служіння, щоб кожен з нас в тяжкі гріхи не впав. Вони на землю поміняли небо, щоб в небо нам прокласти світлий шлях. Це те, що десь там прийшло, два слова перших і пішло. Бо інколи можна просто сісти, і перших два рядочки є, а далі немає нічого. Пережиття і сприйняття цієї обстановки, яка довкола, пережиття, воно все виливається в творчості, виливається в ті ж поезії, щоб відпочити, бере до рук пензля. Це в цьому році, фактично, в 2021 році, що я взяв пензель в руки, взяв фарбу в руки і почав щось там створювати. Ліплення, це можна сказати, більше було в дитячому віці. Я надзвичайно любив ліпити, і це були цілі фігури, можливо, навіть цілі будівлі, будинки або ціла армія. Була у мене така одна робота, будемо казати, моя, коли я робив цеглинки, а з цієї цеглинки виліпив ось таку десь церкву, коли вже складав ті цеглинки за цеглинкою, рядок за рядком, як будівельник. Так, але це не просто церква була, в тій церкві було і наповнення церковне всередині, так, коли були вікна, через вікна можна було побачити і ці аналої, які стоять, і іконостас, і все решта. Це така була довга тривка робота, але це так, це ще було давніше. Зараз як такого вже ліплення, ну, мало, але інколи допомагаю, коли потрібно щось, чи до школи, ось навіть такого коня старались зліпити. Любить садити, любить доглядати, любить дивитися, як вони зростають, ті квіточки, як квітуть. Це наша вишенька, заморська свинка. Правильно, то? І вона ховає, любить ховатися під бороду, отак носа ховати. Серед цих зайнятих хвилин є час побути разом, зробити якусь спільну справу, кудись виїхати, на природу виїхати, грибочків позбирати, сонечок позбирати, чи просто в ліс виїхати з дітьми, зі своїми домашніми улюбленцями, побігати по лісі, відпочити, набратися сили, енергії. Під куполом неба, де сонце сіяє, мій древній Чернігів стоїть. Святими хрестами возноситься в небо, молитво до Бога шепоче щомить. Чернігів, він і є там далі такі слова, що він і древній, і молодий. Але для мене він справді святе місто. Це наповнення, таке духовне наповнення, сивина, оця древність, історія просто переповнює і наповнює, всіх нас. І він є такий новий. Бо і зараз ми можемо бачити, що він справді новий, тому що оновлюється постійно. І бачимо, що він древній. Він несе таку певну історичну цінність і важливість в житті не тільки нас, не тільки чернігівців, не тільки Чернігова і Чернігівського краю, а й всієї України. Надію, що православна церква в Україні буде єдиною. Саме тоді, коли єдина церква, є знову ж таки єдина мета і єдиний посил для того, щоб наша держава була сильною, міцною, а люди в цій церкві, вірю, що будуть не рабами, а вільними, світлими, тими, які справді відчують на собі силу Божу.